ефірі програма «Всяка всячина». Багато хто подорожував і знає, яким це може бути стресом, особливо для дітей. Щоб все пройшло файно, треба завчасно підготуватись. А тому ми запросили власницю Хмельницького турагентства, аби вона поділилась з нами своїм досвідом. Наталя, привітайтесь з глядачами! Вітаю вас. Дуже приємно, що ви мене сьогодні запросили. Буду ділитися досвідом. А давайте розпочнемо з курйозних ситуацій. Пригадайте, які цікаві історії трапилися з вами чи з вашими клієнтами під час подорожей? Дуже багато дійсно є історій. Зараз постараюся для вас згадати найцікавіше. Наприклад, одна з історій років трапилась так 10 назад. Туристи подорожували автобусом. І в той час не так було відомі ті, знаєте, якщо заходили в магазини, різні види сирів цікавими ароматами. І туристки поклали в сумочку, не в багаж. І на протязі поїздки почалися досить цікаві аромати по автобусу. Всі переглядалися з цікавістю один на одного, вдивлялися в очі і не могли зрозуміти, що відбувається. Але ж потім нарешті водій сам не витримав і запитав, може вже хтось признається, що відбувається. Також вони не могли це зрозуміти, поки вже супроводжуючий гід не почала допитуватися, можливо, щось маєте в сумочці, можливо, щось спортилося, і таке може бути. Було дуже смішно, тому що дівчата реально не знали, що цей сир може давати такі аромати. І ще одна така цікава досить історія в Єгипті. Трапилась вона 15 років назад, коли мої подруги подорожували самостійно і пішли на базар, не знаючи мови, звісно, англійської. А араб не знав ні англійської, ні української. На жестах він подумав, що вони хочуть туалетний папір. Це було смішно. Вони почали сміятися, а араби, вони це приймають дуже як образу. Тому одним було смішно, другим з туалетним папіром пішли до готелю. Історій дійсно в мене багато. І одна з таких, наприклад, що теж зірочку достали з моря і вирішили її провести. Але така курйозна ситуація закінчилася в поліції. Тому що деякі предмети деяких країн вивозити категорично заборонено. І ця зірочка, вона почала також дуже приємно пахнути. Тому і собачки, які це занюхали, прийшлось туристу заплатити штраф. І смішна, і не дуже смішна історія. Дякую. Я знаю, що у кожної країни є свої правила, особливі правила. Пригадайте і розкажіть нам про деякі з них. Заборони, звісно, є. Я завжди своїм туристам говорю, що подорожуючи, зараз є така можливість, це інтернет, і можна все подивитися. Раніше, наприклад, туристи могли заплатити штраф, якщо вони не знали жарко, захотіли скупатися у фонтані. За це потрібно заплатити, якщо це Італія, заплатити кошти. Що стосується Греції, Болгарія, також цей Кріт буде, Єгипет. Ми, коли киваємо ось так вверх, це означає, ми собі кивок, да? Так, в тих країнах, які я перечислила зараз, це означає ні. Тому, звісно, коли ми вибираємо країну, відповідно, ми повинні ознайомитися. Також дуже заборонено фотографувати як жінок, техніку. Тобто це навіть можуть вилучити ваш телефон або фотоапарат, на який ви робили знімки. Можуть попросити вас видалити ці знімки, або без всяких пояснень можуть забрати у вас вашу техніку. Тому треба обережно в країні, в якій ви знаходитеся, ознайомитися перед тим, як подорожуєте, щоб не було таких ситуацій, що ви скупались у фонтані, заплатили декілька євро. Так, може бути до сотні. Ось, країн багато і заборон багато. У нас так само в Україні зараз, ви знаєте, немає техніку фотографувати, тому в кожній країні є свої особливості. Наталю, що робити, якщо втратив документи? Цікаве запитання. Ви вже, в принципі, дорослі. Я думаю, що
Кожен з вас знає, що подорожувати за кордон з українським паспортом неможливо. Потрібен закордонний паспорт. І, звісно, коли ви збираєтесь у подорож зі своїми батьками, вам цікаво, що потрібно з собою взяти, не тільки паспорт. А також, якщо ми подорожуємо, ми беремо з собою ваучер, який і є вашою путівкою. Ви його в готелі, ваші батьки предоставляють, коли будуть заселятися в готель. А авіаквиток, якщо ви будете подорожувати літаком, якщо будете поїздом, також це квиток на поїзд. Якщо це автобус, квиток на автобус. Він кожен має свій вигляд. Страховка також є обов'язковим. Навіть якщо ви діти, ви повинні знати, що в чужій країні ми маємо бути застраховані, тому що можуть бути різні випадки, які стосуються здоров'я. І найчастіше, я як мама двох дітей хочу сказати, на жаль, приходиться звертатися по страховці нашим туристам, тому що дітки, якщо змінюється клімат, можна з'їсти холодне морозиво, випросити у мами, да? Або холодне мохіто, зараз полюбляють діти такий напій, так? Юпі, ну, тобто холодні, прохолодні напій, особливо, якщо це у нас літо, якщо це море, дітки можуть захворіти. Тому це є основний такий документ, це страховочка. Інші документи, якщо ви їдете без батьків, якщо це лагер за кордоном, потрібен дозвіл від мами і тата або бабусі, якщо вона вас виховує. Ну, такі, поглиблюватися в такі нюанси, напевно, ні. Але що ви маєте знати, що без закордонного паспорту ви не можете подорожувати. Це є основне, це є ваш документ, підтверджуючи вашу особу, а також свідоцтво про народження. Дякую. А що робити, якщо розрядився телефон в дорозі? В дорозі розрядився телефон. Якщо в дорозі, можна його зарядити в аеропорту, якщо ми говоримо авіа. Подорож, якщо це залізниця, в потязі також можна зарядити свій телефон. Якщо це автобус, більшість автобусів мають таку можливість туристові зарядити свій телефон. Якщо раптом ваш телефон розрядився, коли ви знаходитесь в час подорожі в якійсь країні, рекомендую зайти в кафе і попросити зарядити свій телефон, показати свій телефон, що він розрядився, звісно, вам допоможуть, і ніхто не скаже, що це неможливо. Єдине, що в кожного просто різні гаджети, андроїди, так, тут може бути питання. Можна зайти в магазин побутової техніки. Я теж думаю, що якщо ви заговорите українською, зрозумієте, що ви не місцеві, і радо вам допоможуть. Жителі країни більше часто всього люблять відпочивати хмельничани. Як змінилася ситуація в зв'язку з війною? Дякую за питання, дуже доречне. Чому? Тому що працює в туризмі 18 років. І так, як ми знаємо, що відбувається в нашій країні, на жаль, туризм трошки змінився. Цього року я хочу сказати, що люди почали подорожувати, тому що заради вас, дітей, щоб ви могли відпочити і дійсно перевести стан душі, щоб дитинство було щасливим. Ну, на сьогоднішній день хочу сказати, що Болгарія у нас номер один була цього сезону, а взагалі наші туристи і наші українці люблять Туреччину, Єгипет. Чому? Тому що там є все включено і можна задовольнити всі ваші хотілки. Ну, якщо ви подорожували, мені буде дуже цікаво, чи були ви за кордоном хоч хтось із вас? Трошки були, да? Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, чому Туреччина, Єгипет, тому що для діток це найкращий відпочинок. Ну, в Болгарії так само, просто це найближча країна, якою можна досить швидко добратися і також отримати якісний відпочинок. А далі це вже в нас і Греція, і Чорногорія. Багато є країн, де можна відпочивати. Але по бюджету, звісно, завжди обирають Туреччина, Єгипет. Розуміло. Як правильно вести себе в аеропорту? Діти люблять, якщо вже відпочинок почався, він починається ще в літаку, в аеропорту, ЖД вокзал, автобусний. Ми починаємо бігати, веселитися, що забороняється робити. Насправді ми будемо заважати працівникам аеропорту зосередитись на тому, що хтось може щось пронести. Да? От ви, це як відволікаючий маневр, будемо так казати. Так? Ви бешкетуєте, вони на вас дивляться, а в той момент може щось відбуватися те, на що вони не звернуть увагу просто-напросто.
Тому, звісно, порядок поведінки в аеропорту, ну, як от в школі стараєтеся на уроці. От, в принципі, в такому плані, я думаю, навіть як зараз ми сидимо, да? Тобто є якісь правила відповідні. Ми повинні себе вести культурно, чемно, не штовхатися, слухатися маму з татом. І в аеропорти дуже великі. Дуже великі, тому треба так, щоб не загубитися. Це є основне. Наталю, скажіть, будь ласка, які труднощі можуть виникнути в літаку? Почнемо з курйозного, давайте. Навіть я доросла. Випадок той, що ти заходиш в літак, в туалет. Да? Відчинити ще можна, а от вийти вже є труднощі. Тому завжди треба просити маму чи тата, щоб з вами пішли, тому що досить часто допомагають працівники борту відкрити дітям двері, тому що не можуть зайти, а відчинитися важко. Ну, в літаку так буває. Літаку туалет дуже невеликий і складнощі бувають. Бувають складнощі, коли ви довго летите. І це економ-клас, трошки важко. От як вам зараз важко сидіти, ви не знаєте, куди вам ніжки, ручки. Так само і в літаку може бути складно, тому ви повинні максимально, батьки повинні попотурбуватись про те, щоб вам було комфортно летіти. Подушечка для шиї, щоб ви мали чим зайнятися. Тобто політ має бути комфортний. Так само і ЖД-вокзал. Якщо це у нас плацкарт, да, ми сидимо. Місця такі плацкартні, не розкладаються нічого, то, звісно, теж важко. Тобто ж ви маєте так себе зайняти, щоб не бешкетувати, в наушниках слухати собі свій мультик, чи музику, яка вам подобається, чи дивитися якийсь фільм, наприклад, читати улюблену книжку. Дякую. А скажіть, будь ласка, що потрібно покласти в аптечку? Аптечка. Це дуже серйозне питання, тому що стосовно аптечки, це індивідуально, з батьками завжди проговорюю, навіть даю список цілий, що потрібно з дітками. Бо тому що дорослі, вони вважають, що вони все знають, але список інколи потрібен. А вам, як дітям, ви повинні потурбуватися про себе. Мам, а раптом у мене, мене затошнить. Що я буду робити? Ну, тобто, такі є медикаменти, які ви повинні самі вже знати, що вам потрібно. Там заболіла головка, да? Тобто, ви знаєте, що якщо заболіла голова, треба випити якийсь спазмолітик, і мама має з собою обов'язково його взяти. Від того, щоб вас не тошніло, також має взяти препарати. Якщо це літак, я б рекомендувала якісь або жуйку, або цукерку, можна на паличці, тому що можуть закласти вуха, і це досить неприємне відчуття, і хотілося б ну, дитині полегшити це. Тому, коли ви зайдете навіть в інтернет і почнете читати, це є особливості такі, поради, напевно, для діток, які подорожують. Не забудьте мамі сказати, мам, мені треба цукерку, мені треба жуйку, мені потрібно щось попити. І ну, в літак, можливо, це не дозволять пронести. Випадки зараз ж такі, що тільки 0,33 бутилочка, або взагалі є авіакомпанії, які не дозволяють. Але на борту є водичка, ви зможете попити стільки, скільки вам буде потрібно. Цікаво. А що робити, якщо в дорозі нудить? І запитання за запитання. Да? Якраз я про це говорила, що батьки про це мають потурбуватися заздалегідь, але ви вже є дорослі діти, ви маєте пам'ятати про це завжди. Тому що у дорослих бувають такі бентежні дні зібрати валізу, зібрати вас, і, можливо, можуть це упустити. Я таке теж бувало упускаю, а мені дитина говорить, мама, ми забули таблетки від захитування, ми забули, навіть є на паличці від захитування таблетки. Можна закашлятися, якщо ви закашлялись, то людянець також вам допоможе, і вам стане легше, ви не будете так, одразу не будете горля. В літаку таке, оце такі є особливості, що хочеться пити або щось із цукерки взяти до рота. Ось. І від захитування в мене є цікава історія. Якщо ви ще не втомилися від мене. Цікава історія тим, що я це спостерігала сама особисто, бо багато подорожувала, що сиділа жінка, я не могла зрозуміти, що вона робить, вона відкрила, попросила, їй принесли водичку, кока-колу і два стаканчика. Вона її відкриває і наливає один стакан повний, а другий залишається у неї пустий. І вона починає робити так, що переливає зі стаканчика в стаканчик.
І робиться так, я порахувала 10 разів. Мені стало цікаво, чому вона це робить. І загугливши, побачили, що це є метод від захитування в літаку, тобто, щоб не знудило. Відволікається ваш мозок від тої інформації, що вам недобре. Тобто ви щось робите, так? Ви заспокоїтеся. Тобто всі моменти, які в нас відбуваються в житті, це все від нашого головного мозку. Ми злякалися, в нас є страх, паніка, так? У нас це все охват. І от ми починаємо робити цю процедуру, нам стає легше, бо ми вже забулися трошки. Ні, ну, вже, звісно, ви там переїли хот-доги, Макдональдс заїхали, ще щось, звісно. Тут вже й не спинити цей процес, і водичка не допоможе. В кожному підсидінням є пакетик для цього, для цих справ. Але щоб не було так, як в тих анекдотах, знаєте, що там я надпив, бо мені не вистачило. То теж перед тим, як летіти, ми не переїдаємо, ми не напиваємось багато води. Води в літаку досить багато, на залізницях також є багато водички. Зараз навіть є автобуси на дальній відстані, вони також мають в автобусі водичку. Тобто ми не переїдаємо і не випиваємо стільки, що нам здається, що ми все, це вже останнє, що ми з'їли, останнє, що ми випили. Потрошки. І тоді таких проблем точно не виникне. Це от саме перше, не переїдати і багато не пити жидкості. Дякую. А які дрібнички будуть незамінні у подорожі? Дрібнички. Ну, дрібнички я вже говорила і хочу повторити. Це навушники. Ви слухаєте музику, дивитесь фільм, гаджет він має бути зарядженим. Також павербанк має бути з вами, подушка для спини, щоб вам було зручно, якщо ви раптом заснули, вам буде так легше спати, якщо це сидячи, наприклад, да? Подушка для шиї. Також серветки вологі, антисептик, ви вже знаєте, да? Що без антисептика ми нікуди не йдемо, нікуди не подорожуємо, хоч вже є пом'якшені умови, коли ми подорожуємо, але антисептик нам потрібен завжди, тому що мікроб багато, діти не так часто миють руки, антисептик допоможе вам швиденько подолатись проблему з мікробами на руках. Книжка, якесь улюблене, ну, я ще вважаю, навіть я люблю взяти свого улюбленця, там це може бути ілі котик, чи собачка, іграшка, маю на увазі. Я теж можу до себе притулити, якщо мені сумно, наприклад. Ось, вибирати з собою те, що вам найбільше до душі, щоб якомога менше до мами з татом, а ми вже приїхали, а ми вже приїхали, а ми вже приїхали, як тому мультику, знаєте, Шрек. Ось, тому займаєтеся своїми справами, малюєте, пишете, тобто повністю ви вже дорослі, маєте собі такий ленчбокс з важливими дрібничками для себе. А як краще купувати квитки? Заздалегідь чи в останню хвилину? Квитки. Ну, квитки, якщо на авіалітак, якщо це чартерна програма, ви летите з батьками, вже є у вас путівка, так, по якій ви летите, то, звісно, тут немає заздалегідь. Ми не говоримо про літак, да? Тут вже все є в пакеті. А що стосовно, коли туристи подорожують самостійно, то, звісно, за місяці три, тобто, буде краще, тобто, заздалегідь треба придбати все ж таки. У самісінький притик не завжди це буде дешево і вигідно, а так як нам ще потрібен якийсь багаж, то це може бути ще затратно. А що робити, якщо запізнився на рейс? На рейс, якщо запізнилися, з вини турист запізнився сам, проспав, забувся, десь застряг в якихось цікавих місцях, в дьюті-фрі, наприклад. Такі історії бувають, коли літак полетів, а люди ще ходять по дьюті-фрі. Це зона торгівлі, де можна придбати собі різні речі, солодощі, парфуми, біжутерія, кожні ізділля. Також ну, досить цікаві сувеніри можна собі придбати. Ну, алкоголь – це для вас не цікаво поки що, але саме з алкоголем дорослі, треба їм нагадувати, мама, тато, треба вже йти. Думаю, що досить часто за 18 років моєї роботи туристи залишалися саме в дьюті-фрі. І це є проблема. І тоді вина відповідно туриста. Йому прийдеться купувати самостійно квиток на наступний рейс. Наталі, як правильно перевозити тварин?
Тварин люблю. У мене є і собачка, і котик. У вас є улюбленці? Немає. Що стосується тваринок, я хочу сказати одразу, не всі можуть подорожувати тваринки, на жаль. Ось у нас нещодавно ми взяли котика прекрасного, але він ще поки що не має чіп. Ви знаєте, да, що це таке? Він не має паспорту. Він теж має бути паспорт в тварини, це є основне, тому що без паспорту вашу тваринку на борт не пустять. Навіть якщо це буде ящерка, навіть якщо це буде улюблений питомець, питон, ну, змія така, да? Будь-яка тварина має мати паспорт. І не кожна тварина може літати в літаку. Або буде в багажному відсіку, або з вами. Ну, маленькі собачки декоративні і маленькі котики, невеличкі такі, можуть подорожувати. І також запит буде в авіакомпанії, чи дозволять. Ви говорите, це все прописується, дорослі знають всі ці формули. Прописують, що є документи, але чи можна провести? Лошадь ми не запихнемо, це точно. Корову там, ну, були такі випадки, дійсно, що, ну, це в дуже багатих людей, що вони могли своїм літаком перевозити там ламу, там ще щось таке, якесь декоративне, да? Але стосовно собак і котів, це теж є небезпечно на борту. А ваш улюбленець боїться, так само, як і ви переживаєте, дітки. А ваш питомець також може хвилюватися. Якщо ви відкрили клітку, він може втікти. Ну, це є все дуже багато нюансів, але без документа, так само, як і ви, без документа і чіпу він полетіти нікуди не може. Дякую. Що робити, якщо я загубився в іншій країні і не знаю мови? Це дуже цікаве запитання, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що кожен батько і мама мають з вами поговорити. Ми не говоримо навіть про іншу країну. Я говорю навіть зараз, що коли діти можуть панікувати. Я доросла панікую також. Але є така проста техніка. Техніка заключається в тому, що ви маєте в першу чергу заспокоїтися. Техніка дихання. Ви зупинилися, тобто ви зрозуміли, що ви загубилися. Так? Це може бути інше місто, навіть в нашій країні. Да? Но ви загубилися. Ви зупиняєтеся, ви зрозуміли, що ви загубилися, і ви зупиняєтеся. Ви починаєте дихати. І саме основне, всі психологи це говорять, ви маєте дуже голосно закричати. Тобто, з ким ви поїхали? Це може бути вчитель, так? Це якась екскурсія, так? Якщо це трапилось от-от, ви зрозуміли, тобто вони ще далеко не пішли. Якщо це мама, тато, також ваш голос. Я як мама вам скажу, я з тисячі дітей впізнаю голос однієї своєї дитини і другої своєї дитини. Тому діти і дорослі дуже бояться свій голос закричати. Треба дуже голосно закричати. Якщо ніхто не озивається, третє правило є головним. Ми нікуди з чужими людьми небезпечні. Це називається небезпечні люди. Дяді, тьоті. Ще якісь незрозумілі люди, які починають на ваш крик іти, зрозуміло, да? Ми тільки можемо дослухатися мами з дітками, це є перевірений факт, поліцейські. Поліція, думаю, ви знаєте, як вони виглядають, навіть в іншій країні поліція пише однаково, всі володіють зараз такими навичками, що можуть трошки прочитати, да? Ну, англійську, думаю, всі вивчають. Ось, тому поліція, медпрацівники, тобто можуть опинитися на цьому десь, от, можна це була аптека, і от вийшла, вона почула, що кричить дитина, так? Медпрацівники, поліція, навіть пожарна служба, вони також дуже в інших країнах, навіть на першому місці, будемо так казати, вони перші прибувають на різні випадки, які стаються. Ну, звісно, ми не покидаємо місце, де ми зрозуміли, що ми загубились, це є правило таке. Тому що обов'язково, якщо навіть це зупинка, всі поїхали, ви лишилися. Ви стоїте на зупинці і нікуди не йдете. Так, ви можете отримати допомогу, можливо, ваш там телефон розрядився, і ви знаєте, що у вас є в кишені номера телефонів, куди можна подзвонити, ви просите, і обов'язково зателефонують, чи це був мама, тато, чи це була бабуся, чи це була вчителька, з якою ви поїхали на екскурсію, так? Тобто, що у вас має бути обов'язково завжди, навіть зараз, а навіть зараз це є найголовніше, у мене в дитини також є і в меншої, і в старшої,
є номера телефонів, які я записала і поклала в портфель. Ну, а дитина менша, вона в садочок ходить, в неї також є номера телефонів, адреса, де вона проживає і з ким можна зв'язатися, якщо раптом щось трапилось. Тому ви ніколи не повинні панікувати. Наталю, що ви думаєте про каучсерфінг і чи вважаєте його достатньо безпечним? Знаєте, коли я не продаю щось з продукту туризму, мені важко його оцінювати. Але я хочу сказати, всьому може бути, да? І це цікавий вид тим, що, як вони себе позиціонують, тим, що ви в будь-якій точці світу, ви є гість, ви є бажаний і у вас є друзі. Тобто це є безкоштовно. Тобто куди б ви не приїхали, ви можете поселитися, жити, навіть харчуватися з їхнього холодильника, і це все безкоштовно. Але ми ж не знаємо, хто там живе. То нас зустріне. Це така рулетка, ну, я би з дітками не рекомендувала, тому що, якщо ви запросили, ви точно знаєте, що ось ці друзі, вони дійсно там також відпочивали, і от конкретно от попадаєте до тих же людей, в яких вже відпочивали люди. Тут можу погодитися. А якщо ви їдете і ви взагалі не знаєте, куди ви їдете, до кого ви їдете, ви там будете ночувати ще з дітьми, і якщо це мама з дітками, я би не рекомендувала. Дякую, Наталя. Нам було надзвичайно цікаво з вами. І я маю надію, нашим глядачам теж. Це була програма «Всяка всячина». Дякуємо, що дивилися.